Лише п'ять поліцел проходять до Верховної ради такі дані з соцдослідження, дослідження, яке провів інститут аналізу та прогнозування. Інші партії та об'єднання шансів практично не мають. Докладніше далі. Згідно з опитуваннями соціологів, якби вибори до Верховної Ради відбулися в найближчу неділю, голоси українців розподілилися б наступним чином. Реальні шанси увійти до парламенту мають п'ять партій. Найбільший відсоток голосів серед тих, хто візьме участь у голосуванні 43. Їх отримує партія Слуга народу 13,5% респондентів готові підтримати опозиційну платформу за життя Юрія Бойка, Вадима Рабіновича та Віктора Медведчука. Батьківщина Юлії Тимошенко третя у рейтингу. Її підтримують 8%. Далі партія Петра Порошенка Європейська солідарність. За неї готові проголосувати теж майже 8% виборців. Замикає п'ятірку лідерів. Голос Святослава Вакарчука. Полісилі довіряють 7,5% українців.